Скажи, а ти на 100% впевнений, що твоя хлопець або дівчина не є серійними вбивцями? Що, якщо маньяк зовсім поруч? І як не стати його жертвою? Здається, це лише може бути вигадкою, але є чимало ознак, які можуть допомогти розпізнати вбивцю. Маньяки серед нас можуть виглядати цілком звичайно, вони не завжди мають окривавлені руки і зловісні погляди. Вони можуть бути вашими сусідами, колегами або навіть друзями, але є певні ознаки, які допомагають розпізнати небезпеку. Наприклад, агресивна поведінка у звичайних ситуаціях, часте порушення особистих меж, відсутність симпатії та співчуття до інших, прагнення маніпулювати людиною на емоційному рівні. Їхня поведінка часто нагадує холодний розрахунок, а їх мотиви незрозумілі. Вони можуть вести себе так, ніби немає ніякого емоційного зв'язку з тим, що відбувається навколо. Коли ви помічаєте такі ознаки, варто бути насторожі. Якщо хочеш, щоб я зняв повне відео на цю тему, пиши в коментарі.